Заплатити карткою за проїзд у маршрутному таксі вже реально. Майже місяць на Лівому березі у маршрутці номер 250 працює безконтактна система оплати. Чи зручно нею користуватися водіям та пасажирам? І чи набирає популярності безготівковий спосіб? Вікторія Кісельова розкаже. Ми на Позняках, і це кінцева станція 250-го маршруту, який курсує із вулиці Олени Пчілки. Цей маршрут став першовідкривачем нової, додаткової, безконтактної та безготівкової системи оплати проїзду. Ну, поки чоловік 100. А взагалі? За день. Ну, іменно на машину. Тобто вам показує, да, скільки людей скористувалося? Да, от, дивіться. Ага, 6 чоловік сьогодні, так? Да? Да, поки. Всі. Всі, кого навіть картка киянина є, пробивають. Таким чином, оплатити за проїзд поки що можна лише у 250-й маршрутці. Вона має приблизно 10 транспортних засобів. Така новація до вподоби і більшості водіям. Кажуть, таким чином вони не відволікаються від дороги. Як прийшов в магазин і розчитався. Дуже багато людей користуються таким способом платити. Скажемо, процентів 20, і з кожним днем все більше і більше. Чому вам, як водію, це легше? Тому що не відвлікається і тільки контролюєш процес. Таку систему уподобали і пасажири. Тому що це зручно. Прийшов, заплатив, не відвлікаєш водителя. Взагалі не люблю кеш, тому завжди розплачуюся картою, і тому зараз чекаю цю маршрутку, тому що інші маршрутки не приймають карту. І це дуже зручно, це неймовірно актуально у цей час, і тому крута інновація. Мені проще так, деньгами. Ну, ідея, звісно, непогана, але я не пробував. Така система оплати досить проста і зручна. При вході у транспортний засіб є валідатор, до якого прикладаєте або банківську карту з PayPass, або ж телефон, на якому встановлений додаток вашого банку. І в один клік оплата прийшла. Якщо ж ваша банківська карта без PayPass, не біда. У водія є спеціальний додатковий пристрій, який допоможе розрахуватися. Дуже зручно і комфортно. Я, як сучасний пасажир, за те, аби такий спосіб був застосований і на інших маршрутах. Вікторія Кісельова, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.